12 грудня, п'ятниця. Шукаємо фламуліни, а знайшли такий жовто-гарячий грибочок, желейка. Ось таке чудо на березі. Трамела жовта. Ну, я таке не беру, але все одно приємно в такому сірому лісі знайти таке жовтеньке, яскраве, усміхнене чудо. Хай собі росте. Трамели я не споживаю. Вони мені не подобаються, хоча вони там люди беруть до салатів. Я не дуже то полюбляю, тому залишаю, хай собі росте.